хочу музикою здати, щоб лунати у серцях, нотах політати, наче в кольорових снах, в кольорах. Відтінка слово щастя в масці випадають в тему, як у власному балансі, та не вмію я жити по законах природи. Сонце вже не гріє, не робить на душі погоди, до незгоди. Я дійшла у темний кут нірвани, між рядками сила, що доводить до несями вже на задньому. Ще раз. Щоб ви відчули, головне, щоб прокачало, було почути, а не просто. Що там робиш? На мило, блядь. Що нормально, у мене все на концертах, так? Я вже привикла. А ми в той час покричимо щось. Наприклад, хіп-хоп! Цей трек написаний 2 роки назад. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє, не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє, не вперше, не востаннє. Прокололи серце голкою і знов ці свіжі рани, хоч наклали зразу шли та зруйнували плани, без поради залишили, кинули складну хвилину цю годину, коли серце моє так сумнівно билось без гармонії. Відбивало стук не в тему, не встигало крок за часом, все збивали свого темпу. Пульсація звучала так жахливо, піднімаючись у височі, втрачала смак, вона відсутня. Немає більше звуку цього, все від нього будувалось та основу стерли, тому і серце. Серце пошматоване, холодне вже як камінь, я вступила в пустоту. У бій без права та не знала, що залишусь лише тіню. Для всіх інших більше так не хочу, треба думати раніше. Стою я серед прірви, що тепер куди? Про одне лиш прошу, дай припасти або збережи. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє, не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє, не вперше, не востаннє. 16 брата, батька, і скажіть, де справедливість, де совість наших вчинків, що диктує нашу милість, досить скільки можна. В очах холодні сльози, стою перед могилою, та відповідь, Боже, для чого? І кому від цього стало краще, залишилася одна у своїх снах, та ні за що не зневірився, в молитвах правди та проханнях сили риби, бою впали потік вічності. Вони смертельні, а бій під знаком безкінечність, безпосередність душі, і не входжу я конкретність, Боже, волю, і стою одна серед темного туману, драму свого серця я доношу без тумана. Серед провалу, не вперше, не востаннє, я стою, не вперше, не востаннє, покрасую леса, я йду, не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрию леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє, серед прірви я стою. Не вперше, не востаннє, покрою леса я йду. Не вперше, не востаннє, я заповнюю цю тишину. Не вперше, не востаннє. Не вперше, не востаннє. Спасибо. Я там беремо і футбол. А, я тут нічого зачитаю. Бери. I'm sick.